Дорогі друзі, вітаю всіх з Новим Роком. Це канал Ось Кіно. На зв'язку кінформісти. Це випуск актуальних щотижневих новин зі світу української та міжнародної культури та кіно. Ну що ж, починаємо. Настав 2024 рік. За рішенням ЮНЕСКО, це рік Сергія Параджанова, великого кінематографіста. 100 років з дня його народження світ буде відзначати 9 січня. Творець всесвітньо відомого кіношедевра «Тіні забутих предків» за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського та сповненого поетики фільму «Колір гранату», зазнавши політичного переслідування і пройшовши крізь ад радянських таборів, встиг подарувати світу і інші видатні кінострічки «Легенда про Сурамську фортецю» та «Ашик-Керіб». Сергій Параджанов прожив недовге, важке, але дуже яскраве творче життя, сповнене боротьби за право творити вільно та чесно. Національна спілка кінематографістів України запрошує. Приходьте у будинок кіно вже 8 січня. В авторському циклі вечорів Станіслава Сукненка «Невідомий Параджанов» документальний фільм «Параджанов. Реквієм» режисера Рона Холуея. Початок о 17:30. Продовження циклу 15, 22 і 29 січня. Ну а 9 січня, в день народження видатного митця, в будинку кіно в червоній залі о 15:00 почнеться показ фільму «Тіні забутих предків» реставрованої версії. А о 18:00 великий вечір, присвячений пам'яті Сергія Параджанова. Вхід вільний. Тому всіх-всіх запрошуємо. Вечір організовано за підтримки посольства Республіки Вірменія в Україні, посольства Грузії в Україні і спілки вірмен України, а також Національного центру Олександра Довженка. І ще одна річниця – 55 років видатному фільму «Камінний хрест». У 1968 році на кіностудії імені Олександра Довженка режисер Леонід Осика завершив роботу над фільмом за мотивами новел класика української літератури Василя Стефаника. Нині стрічка заслужено вважається одним з канонічних фільмів українського поетичного кіно. Але варто нагадати, що на той момент Леоніду було лише 28 років, і це була лише його друга повнометражна робота. Просто уявіть собі, цей символічний, надзвичайний шедевр він зняв у 28 років. Передивіться або подивіться вперше цей шедевр. Це дійсно надзвичайне кіно. Важлива статистика 2023 року. Жінки у 2023 році становили лише 16% режисерського складу у 250 найкасовіших фільмах. У 2022 році їх було 18%. Якось так. Разом з тим режисерки брали участь у роботі над 14 фільмами із 100 найкращих. Цей показник зріс порівняно з 11 у 2022 році. Отак. Про це йдеться у дослідженні Центру вивчення жінок на телебаченні та в кіно при університеті штату Сан-Дієго. Пише Variety. Тобто такий центр також є. Попри те, що фільм «Барбі» Грети Гервік став найкасовішим фільмом року, студії продовжують помітно більше співпрацювати з режисерами-чоловіками. От така статистика. Але я думаю, що це ненадовго, тому що за жінками майбутнє, як то кажуть. І от одразу до цього така новина. Пакистансько-канадська режисерка Шармін Обаїд-Чиной сказала, що вже пора жінці створити новий фільм у світі «Зоряних війн». Вона і стане першою жінкою та першою, так би мовити, людиною небілої раси, яка долучиться до франшизи. Про це вона розповіла в ефірі CNN. Цитую її слова. «Я дуже схвильована цим проєктом, тому що відчуваю, що те, що ми збираємося створити, є чимось особливим. Зараз, 2024 рік, і саме час, щоб у далекій-далекій галактиці з'явилася жінка, яка створить історію». Ну, погодьте, звучить доволі непогано. І ще в тему. З 11 січня в українських кінотеатрах вийде фільм про сильну і незалежну. Але не про Україну, а про Прісцилу. Біографічний фільм «Прісцила», заснований на скандальних мемуарах єдиної дружини короля рок-н-ролу Елвіс і я 1985 року. Він описує стосунки між Елвісом і Прісцилою, які розпочалися в Німеччині в 1959 році. На той момент їй було всього 14 років, а Елвісу – 24.
Вау. Я дивився цей фільм на фестивалі, і це дійсно дуже така тонка, така тендітна і дуже класна робота від Софії Копполи. Це, до речі, приз за найкращу жіночу роль на Венеціанському кінофестивалі для Кейлі Спенні. Також у головних ролях Джейкоб Елорді. Він популярний, і зараз він всюди. Тому сходіть подивіться. А тепер, звісно, про українські новини. 8 лютого на великі екрани в Україні виходить фільм «Інший Франко», присвячений видатному синові великого батька Петру Франку. Науковця, льотчика, одного з засновників української авіації зіграв зірка фільму «Кіборги» В'ячеслав Довженко. Події стрічки розгортаються у червні 1941 року в маєтку Франків у Львові. До родини прибуває несподіваний гість – старий друг Петра Франка Андрій Грищук. Вони разом стояли біля джерел скаутської організації «Пласт». Вони боролись за кохання однієї жінки. Два військових льотчики. Вони рятувалися з літака, охопленого полум'ям. Тікали з полону. У радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Вони зустрічаються у розпал Другої світової війни. Петро, окрім всього, був також науковцем, який мав 36 наукових патентів на винаходи, а також депутатом Верховної Ради. Молодший Франко був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. У фільмі також знявся актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв, виконавши роль Андрія Грищука. Зйомки проходили у Стрийському парку у Львові та меморіальному музеї «Дім Франка». Спеціально для виробництва картини було збудовано репліку літака Першої світової війни моделі «Альбатрос», яка була позначена бортовим номером, з яким літав Петро Франко. Режисером байопику виступив Ігор Весневський, для якого ця стрічка стане повнометражним дебютом. Чекаємо з нетерпінням. Опубліковано офіційний постер фільму за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Вже цікаво, так? «Я, Побєда і Берлін» – цей фільм, прем'єра якого відбудеться навесні 2024 року. Фільм «Я, Побєда і Берлін» занурює глядача в атмосферу 90-х, епоху молодості Кузьми. Музику, картатий кричущий стиль і романтичні сподівання молоді. Особливою родзинкою картини є культова музика Скрябіна. За сюжетом. Звичайний хлопець, музикант-початківець Кузьма, за три дні до запланованого концерту вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на Старій Побєді. Там він хоче обміняти раритетну автівку на омріяний 600-й Мерседес у відомого колекціонера. Кузьма обіцяє своїй коханій дівчині Барбарі повернутися додому на крутій тачці, а хлопцям з гурту обов'язково встигнути на виступ. Але вже з перших хвилин подорожі стає зрозуміло, що усе пішло шкереберть. Ця історія про становлення музиканта, про пошуки себе, про дружбу та шлях до своєї мрії, сповнений карколомними пригодами. Режисер фільму Ольга Ряшина, детальніше розповімо ближче до виходу фільму, але вже зараз інтригує. На українській платформі Такфлікс виявлено три найпопулярніші фільми українські 2023 року. І це «Я працюю на цвинтарі» режисера Олексія Тараненка, «Люксембург, Люксембург» та «Мої думки тихі» режисера Антоніо Лукіча. От як полюбляються фільми Лукіча в Україні. Переходимо до новин фестивальних. Приймання фільмів на ДОК «Київфест 2024» відкрито. Вже сьогодні ви можете надіслати заявку на участь у фестивалі, який відбудеться з 28 по 30 березня 2024 року. Фестиваль присвячений популяризації середньометражного глядацького документального кіно та підтримці українських документалістів. У конкурсній програмі фестивалю будуть представлені фільми, які відповідають таким критеріям. Тривалість фільму – від 20 до 70 хвилин. Фільм знятий в Україні або в копродукції з Україною. Фільм відповідає високим художнім стандартам. В принципі, все. Заявки на участь у конкурсі приймаються до 26 січня 2024 року. Тому поспішіть, а детальніше на сайті. ДОК «Київфест» – це щорічний кінофестиваль, започаткований громадською організацією «Кінофест» за підтримки Одеського міжнародного кінофестивалю та «Starlight Media». Є єдиним в Україні фестивалем глядацького середньометражного документального кіно, який пропонує фільми високої художньої якості, що розкривають глобальні проблеми. Стрічку режисера «Памфіра» Дмитра Сухолиткого-Собчука номіновано на премію Міжнародної асоціації документалістики «AIDA Documentary Awards». «Літургія протитанкових перешкод» – це фільм спостереження. Немає ані діалогів, ані головного героя. Сюжет складається винятково плином образів.
Фільм ділиться на 4 частини за принципом музичного твору. В кожній частині своя звукова атмосфера. Спочатку просто низка кадрів з руїнами. Житловий будинок, автозаправка, ТРЦ, біля яких все в більшій кількості з'являються протитанкові їжаки. Напис на стіні розваленого будинку «Час чує нас», двоє військових проходять із собакою, вступний хорал переривається шумом машин на дорозі. Проїздить швидка. Отаке кіно. У Сухолиткого Собчука цілком відповідно до обіцяного вийшла така аудіовізуальна літургія, розкреслена між духовним зусиллям і протитанковими перешкодами. Без жодного зайвого слова. Формальна довершена робота про силу і висоту нашої оборони. Команда KISFF за підтримки програми USAID «Конкурентно спроможна економіка України» презентує українське короткометражне кіно на кіноринку під час найбільшого фестивалю короткого метру в світі, що проходить в Клермон-Ферані у Франції. На кіноринку, який відбудеться з 5 по 8 лютого 2024 року, представлять стенд українського короткометражного кіно, а делегація українських кінематографістів, які займаються коротким метром, презентують свої фільми та проєкти. Участь в індустрійній секції в Клермон-Ферані – це чудова нагода для українських представників кіноіндустрії встановити професійні зв'язки з європейськими дистриб'юторами та програмерами і налагодити співпрацю у майбутньому. Тож побажаємо нашим митцям успіху, а ми йдемо далі. Спільнота Ukrainer запустила документальний серіал «Повернення додому», у якому розповідатиме про тих українців, які вирішили повернутися до країни, щоб бути корисними. В першій серії документального серіалу «Повернення додому», яка вже доступна на YouTube-каналі Ukrainer, історії тих українців, які повернулися, щоб доєднатися до війська. Серед них айтівець Андрій, який до повномасштабного російського вторгнення мешкав на Шрі-Ланці. Маючи досвід служби в АТО, чоловік вирішив повернутися в Україну, щоб захищати її від російських загарбників. Героєм першого епізоду серіалу також став ресторатор Роман Мироненко, який після 8 років життя в Марселі залишив у Франції родину і власний бізнес, щоб доєднатися до оборони рідної країни. Своєю історією в першій серії ділиться і харків'янка Анна. Дівчина залишила навчання в Бельгії і нині працює стрільчиною, санітаркою медроти 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». У жовтні 2023 року Ukrainer також розпочав серію документальних фільмів «Відновлення» про відродження українських міст і сіл після окупації, російських обстрілів та бойових дій. Дуже крутий проєкт, велика подяка тим, хто його створює, і, звісно ж, героям, які приймають в цьому участь. 29 грудня відбувся останній день виставки «Ріка кричала, вила, як поранений звір» від Довженко-центру. Це була остання можливість побачити кінематографічну історію трансформації Дніпра та людських доль на тлі великих будівництв і катастроф минулого та сучасного. В день закриття відбувся показ кіноперформансу «Штурмові ночі» Івана Кавалерідзе у живому музичному супроводі Алли Загайкевич та Євгена Ульянова. Як і вся виставка, «Штурмові ночі» розповідають про насильницьку трансформацію людини селянина під час індустріалізації України паралельно до утопічного проєкту підкорення головної української річки і заковування її у бетон. А тепер цікава новина. Запущено новий проєкт «Цех» або «Гілд» за ініціативою кінорежисера Дмитра Томашпольського. Місія цього проєкту – це створення руху творчої молоді, створення умов у спілці кінематографістів для самореалізації нового покоління, сприяння професійному розвитку та інтеграції у сучасний кінопроцес, популяризація молодого українського кіно. Акції проводяться на постійній основі протягом року. Форма проведення гібридна, онлайн для тих, хто за межами Києва та країни. Запам'ятовуйте, 10 січня 2024 року о 15:00 в блакитній вітальні будинку кіно відбудеться московий штурм цього проєкту. Тож всі запрошуються, приходьте, будь ласка. Допомогти митцям і культурним інституціям на прифронтових та деокупованих територіях. Посилити культурну привабливість регіонів і згенерувати нові ідеї для культурного розмаїття України. Український культурний фонд розпочав приймати заявки на програму «Культура регіони». Дедлайн до 29 лютого 2024 року. Також з 20 грудня Український культурний фонд приймає заявки на грантову програму «Відновлення культурно-мистецької діяльності». Кінцевий термін подачі – 19 лютого 2024 року. За цими та іншими програмами слідкуйте на сайті Українського культурного фонду, будьте в курсі і розвиваємо мистецтво в Україні разом.
А на сьогодні це все. Якщо було цікаво, сподіваємося на вашу вподобайку, коментар і підписку. А також не забудьте натиснути дзвоник, щоб не пропустити наші наступні дайджести. Як завжди, буде цікаво. Це був Кінформіст, канал Ось Кіно. Па-па!